Вітаю, панове! Сьогодні розбираюсь портативною зарядною станцією від Ефірі Nomad 1800 або ж коротка назва станції P180. Ефірі перестали продавати станції на 1200 Вт і на заміну їм прийшла станція на 1800 Вт. Вартість 449 євро і це вартість без промокоду. В описі під відео ви знайдете промокод, мита немає, доставка NP-шоппінгом буде коштувати приблизно біля 2000 гривень. Всередині літій залізофосфатний акумулятор ємністю 1024 Вт-години. Така ж ємність була і у станції на 1200 Вт. Габарити станції залишились приблизно такими самими, а вага станції 11,6 кг. Але тепер у станції більш потужний інвертор, номінальна потужність 1800 Вт, а пікова потужність 3600 Вт. В комплекті є кабель для зарядки станції від портативних сонячних панелей і мережевий кабель, а автомобільного кабеля немає. Система охолодження станції зроблена таким чином, що станція працює дуже тихо. І навіть при потужності споживання в 1600 Вт станція теж працює дуже тихо. І шум біля станції буде складати щось біля 45 дБ. І навіть вночі це дуже комфортний шум. На передній панелі є кнопка ввімкнення, є кнопка ввімкнення ліхтаря, нагадую, що все-таки це портативна туристична станція, кнопка увімкнення виходів USB та виходів постійного струму. На цій станції є два USB-A потужністю 18 Вт, є Type-C з Power Delivery 20 Вт, і є один роз'єм Type-C з Power Delivery 3.1 140 Вт. І крім Power Delivery 3.1 140 Вт, на ньому знайшовся ще один цифровий протокол – китайський UFCS на 50 Вт. На іншому Type-C-шному роз'ємі є Power Delivery 3.0 20 Вт, Quick Charge 3.0 і також швидкі протоколи Huawei та Samsung. Щодо DC-шних роз'ємів, то тут все досить традиційно. 12-вольтові роз'єми DC 5.5 на 2.1 і один автомобільний роз'єм на 12 вольт 10 А. І так само, як і на інших станціях, на цьому роз'ємі щось біля 13,9 вольт. Це така собі імітація бортової мережі легкового автомобіля. У мене європейська версія, тож на задній панелі є дві розетки на 230 вольт 50 Гц. Чорна кнопка захисту від перевантаження, кнопка увімкнення виходу 230 вольт. І на цій станції всі кнопки без підсвітки. З потужністю заряджання вони не сильно заморочувались, у них є два варіанти, або 500 Вт заряджати акумулятор, або 1000 Вт. Але в налаштуваннях є тихе заряджання, яке дозволяє заряджати станцію потужністю щось біля 400 Вт. Вхід змінного струму і біля нього написано 1000 Вт максимум. І тут вказана максимальна потужність заряджання акумуляторів. Байпасом станція може пропускати через себе 1800 Вт. Роз'єм XT60 для заряджання станції від сонячної панелі або ж стороннього акумулятора. Діапазон напруг від 11,5 вольт до 55 вольт. Максимальний струм 15 А і максимальна потужність щось біля 500 Вт. І є попередження, що більшу напругу ніж 55 вольт на цей роз'єм подавати не можна. Тобто оптимальним варіантом для підзаряджання цієї станції будуть 24-вольтові акумулятори. А від 24-вольтового акумулятора ця станція підзаряджається потужністю майже в 400 Вт. Станція компактна, має невелику вагу і її досить зручно переносити навіть однією рукою. А ось тепер настав час навантажити станцію і подивитись, як вона взагалі буде витримувати навантаження. Масляний радіатор на максимальній потужності 1600 Вт споживання. Шум відносно невеликий, біля самої станції щось біля 50 дБ. А ось тепер спробую перенавантажити феном на 2,2 кВт. І при максимальному нагріві фен зі станції брав щось біля 1800 Вт. І це мене дещо здивувало. Виявилось, що при такому навантаженні напруга на виході станції зменшується з 233 вольта до 225 вольт. І розумна розетка показала, що фен споживає 1826 Вт. Але якщо цей фен запустити від міської мережі, то розумна розетка показує майже 1900 Вт. Тож таке навантаження станція витримує завдяки зменшенню напруги на виході самої станції. 2 кВт електричний чайник при напрузі в міській мережі 230 вольт бере 1923 Вт. І від цієї маленької станції запрацював навіть 2 кВт чайник. Станція зменшила напругу на виході до 223 вольт. І потужність на виході станції була щось біля 1814 Вт. Але саме ця фішка буде працювати лише з активними споживачами, такі як нагрівальні пристрої, наприклад, електричний чайник. Звичайна електрична плитка потужністю в 1 кВт, вартість плитки аж 350 гривень, і з такими станціями бажано використовувати плитки на 1,5 кВт.
І ось для того, щоб закип'ятити 1 літр води за допомогою цієї плитки, було витрачено майже 20% заряду енергії. А ось для того, щоб приготувати 300 мл кави за допомогою 500 ватного кип'ятильника, пішло всього-навсього 4% енергії. Пікова потужність станції дозволяє запускати навіть і неінверторні холодильники, але в мене холодильник інверторний. І запасу енергії станції вистачило на 21 годину роботи цього холодильника. І при цьому було витрачено щось біля 580 Вт годин, вся інша енергія пішла на роботу самого інвертора. Але в цей день ми холодильником користувались нечасто, і в квартирі було щось біля 20-21 градуса. Повне розряджання на масляний радіатор – це максимально швидке розряджання, і станція віддала 912 Вт годин. Повне розряджання потужністю в 100 Вт через Type-C-шний роз'єм, і станція тут віддала 915 Вт годин. У станції є 3 режими заряджання – 1000 Вт, 500 Вт і тихе заряджання. При потужності заряджання в 1000 Вт до 80% станція заряджається за 45 хвилин. Потім вона 2 рази зменшує потужність заряджання і повністю до 100% заряджається за годину 40 хвилин. Якщо ж ви оберете потужність заряджання в 500 Вт, то від 0 до 100% станція зарядиться за 2 години 20 хвилин. А ось при тихому заряджанні вона буде заряджатись потужністю в 400 Вт і заряджається повністю за 2 години 30 хвилин. Рекомендація щодо заряджання станції буде така сама, як і для інших станцій. Якщо є можливість, то не заряджайте її на великій потужності. На виході станції ідеальна синусоїда, але якщо навантажити феном 2,2 кВт, то ви побачите і зменшення амплітуди, і деякі спотворення синусоїди. Ця станція також може працювати як джерело безперебійного живлення. В технічній документації вказано, що час перемикання складає щось біля 10 мілісекунд, я зробив кілька знімків, і так воно приблизно є, біля 10 мілісекунд. І мій комп'ютер цих перемикань навіть не помічає. Ця станція зроблена китайською компанією SYD, тож і застосунок використовується Bright EMS. І цей застосунок працює дуже повільно. В застосунку є керування виходами, є графік розряджання та заряджання, є графік заряджання від сонячних входів. В налаштуваннях станції можна вимкнути звуки клавіш і також є можливість віддалено вимикати всю станцію. Є українська мова, але буду показувати англійською мовою. Є енергетичний менеджмент. Можна вказати нижню межу розряджання та верхню межу заряджання. І ось тут я рекомендую вказувати лише нижню межу розряджання 5%. При розряджанні на 10% станція видасть звуковий сигнал, і цього звукового сигналу буде достатньо вам для того, щоб зрозуміти, що скоро заряд станції закінчиться. В налаштуваннях заряджання можна вімкнути тихе заряджання, і тоді станція буде заряджатись потужністю в 400 Вт. Є заряджання за розкладом. Зміна типу входу постійного струму, на жаль, не працює. Буде завжди режим PV – це режим заряджання від сонячних панелей. І при такому режимі є обмеження, при напрузі вхідній до 14 вольт станція буде брати не більше 100 Вт. Струм, який буде брати станція через хід постійного струму, можна обмежити від 1 до 15 А. Час, коли буде вимикатись екран повністю вимикається. І також станція може автоматично вимикатись, якщо вона працює від акумуляторів та нема навантаження. Для виходів AC та DC це або ніколи не вимикатись, або 8, 16 та 24 години. Застосунок показав, що є оновлення програмного забезпечення для BMS, але оновитись я не зміг, тому що для оновлення потрібен пароль. Лист в афері я вже написав, тож чекаю, поки вони мені надішлють пароль для оновлення. І при першому увімкненні в журналі несправності я побачив ось такі помилки. Вони вказують на те, що напруга, яка підходить на вхід сонячних панелей, надто висока. Але до сонячного входу на той момент ще нічого не підключалось. Починаючи з версії 1.6.0 в застосунку Bright EMS дещо змінилось щодо підключення до розумного будинку Home Assistant, наприклад. В розділі про власника в налаштуваннях з'явилось Local MQTT Broker Setting – налаштування локального сервера коротких повідомлень. Інтеграція Fossibot теж оновилась, але, на жаль, на момент зйомки відео поки що цю станцію з цією інтеграцією використовувати аж ніяк не можна. Бо станція передає незрозуміло які дані. Може після оновлення це запрацює, але це вже подивлюсь після оновлення станції. А тепер розбираємо і дивимося, що всередині. Для того, щоб розібрати, потрібно викрутити довжелезні шпильки, а потім зняти верхню пластикову кришку, яка на защіпках. І це потрібно робити обережно, бо защіпки можна поламати. Бокові панелі знімаються легко, особливо якщо розкрутити захований в глибині гвинт.
А так виглядає плата інвертора та зарядного пристрою. Акумуляторна батарея складається з 16 елементів, до них ми теж обов'язково дійдемо. З кожного боку стоять по два досить тихі вентилятори. Керування вентиляторами відбувається з допомогою напруги. Плата інвертора прикручена на пластикову деталь, а вже під пластиковою деталлю знаходиться плата БМС та акумулятори. Мені здалося, що для такої потужності радіатори тут не дуже великі, але 4 вентилятори роблять свою справу. Трансформатори на ліцентраті, напис SYD – це компанія-виробник цих станцій Sanyonda. N113 – це назва цієї моделі. Конденсатори та радіатори високовольтної частини. Коли знімав верхню кришку, то пошкодив одну защіпку. На вході стоїть дросель, синфазні дроселі, X-конденсатори та термістори. Два реле на 12 А, а це реле виходу на 8 А. І кругом на платах буде напис SYD N113. Живлення з БМС на плату інвертору передається за допомогою двох гвинтів. Акумуляторна батарея зроблена 14 січня 2026 року. Використовується 16 літій-залізофосфатних акумуляторів ємністю 20 Ах, виробник EVE і дата виробництва 24 листопада 2025 року. Від акумуляторів до плати БМС йде ось така металева шина. Зверніть увагу на радіатор низьковольтної частини. Він прикручений до плати через термопрокладку, а от транзистори знаходяться з іншої сторони. 4 транзистори високовольтної частини на термопасті, і це транзистори на 60 А 650 вольт. І це IGBT-транзистори, вони продаються в Україні, і такий транзистор коштує 120 гривень. На маленькому радіаторі знаходяться 2 транзистори. І це теж високовольтні транзистори на 650 вольт 53 ампера. На звороті плати інвертора стоять драйвери та транзистори низьковольтної частини. Є підсилення струмопровідних доріжок, і у якості транзистори використовуються транзистори в ТОЛ-корпусах. Але, на жаль, детальної інформації про ці транзистори я знайти не зміг. І зазвичай мосфети в ТОЛ-корпусах можуть через себе пропускати досить великий струм. У якості драйверів використовується SLM2110. Ця мікросхема в Україні коштує щось біля 50 гривень. А це плата БМС. Струмопровідні доріжки підсилені у якості ключів заряджання-розряджання використовуються транзистори в TOLL-корпусах. На цій БМС є деякі нерозпаяні роз'єми. Ця сама БМС буде використовуватись і в наступній моделі Nomad 1800 Pro. І от Nomad 1800 Pro буде мати порт розширення акумуляторних батарей. І ця БМС буде використовуватись і в акумуляторних батареях. Біля контактів на акумулятор стоять 4 запобіжника по 50 А. А це, мабуть, самий більший біль всіх цих зарядних станцій. Це пасивний балансир з резисторами на 47 Ом. Тобто струм балансування складає щось біля 75 мА. І тут 16 резисторів, конфігурація батареї 16S. Номінальна напруга батареї 51,2 вольта. І транзистори на цій БМС можуть пропускати струм під 290 А і розраховані на напругу до 100 вольт. І на платі БМС знайшлись діоди-супресори. 4 резистори системи Precharge і контакти для підключення до плати інвертора. Передня панель з мікроконтролером та Wi-Fi адаптером, і от мене здивувало те, що тут використовується мікроконтролер від STM. Бо зазвичай на китайських портативних зарядних станціях використовуються китайські мікроконтролери. Wi-Fi блютузний адаптер від Espressif на ESP32C3. Біля виходу прикурювача знайшлась дуже дивна металева деталь, і от призначення цієї деталі я навіть пояснити не можу. Екран пищалка і 3-ваттний світлодіод ліхтарика. Мені було цікаво, який тут чіп використовується для Type-C роз'єма з Power Delivery 3.1 140 Вт. І тут використовується SWI-2335. І цей чіп підтримує не тільки Power Delivery 3.1 140 Вт, а також UFCS 50 Вт. А ось тепер можна робити висновок. Ця маленька станція видає заявлену потужність в 1800 Вт. Але також інвертор станції вміє зменшувати напругу, якщо підключено якийсь більший споживач, наприклад 2 кВт електричний чайник. Головна перевага цієї станції в тому, що вона дуже тихо працює. А от використання транзисторів в ТОЛ-корпусах буде дещо ускладнювати ремонт цієї станції. Але зараз майже всі виробники зарядних станцій переходять на таку елементну базу. Недоліком також буде пасивний балансир, але знову ж в більшості зарядних станцій використовується саме пасивний балансир. Тож якщо ви станцію використовуєте в режимі ДБЖ, не забувайте хоч інколи вимикати мережу і давати станції розряджатись та заряджатись. І, на жаль, використання фірмового застосунку від SYD Bright EMS суттєво обмежує функції цієї станції. І
І от порівняно з Фосіботом F1800 ця станція суттєво тихіша. Але Фосібот повністю перейшли на своє програмне забезпечення, і на сьогоднішній день у них з'явились дуже цікаві функції. На цьому буду завершувати відео, лише нагадаю, що вартість попередньої станції на 1200 Вт була приблизно такою самою – 449 євро. І ось на цьому поки що все.